вся атмосфера вже в перечутті прийдешнього святкування Дня Святого Валентина. Рубрика «Вперед у минуле» не лишилась осторонь цієї події. Тому сьогодні ми розкажемо вам про історію кохання славетного адмірала Грейга та його дружини Юлії. Юлія була донькою трактирника Михаля Сталинського із Могильова. Вона росла розумною і дуже амбіційною дівчинкою. Узнав о богатых подрядах в городе Николаеве, корабельных подрядах, Юлия, которой, давайте вдумаемся в эту цифру, ей было всего лишь 20 лет к этому времени, она приехала в Николаев, предложив себя в качестве подрядчика поставки корабельного леса. Олексій Грейк на той час був губернатором Миколаєва і в свої 45 досі залишався неодруженим. Чарівна, добре вихована, розумна і підприємлива Юлія одразу ж підкорила серце бравого вояка. Невдовзі вони побрались, і вона народила йому сина. Так вона залишилась хазяйкою в домі, може, навіть і виграла, тому що вона стала жіною, офіційною жіною. І залишилась той же самою хазяйкою салона светского, только салон уже немножко поменял свое качество. Молодых легкомысленных офицеров туда уже не приглашали, а в основном туда приглашались крупные чиновники морского ведомства, а также купцы, богатые купцы. Адмірал Грейк у вічну пам'ять про своє кохання і на честь народження сина Самуїла навіть спорудив для улюбленої дружини в дикому саді альтанку, яку назвав «Храм Вести». На жаль, вона не збереглась до наших днів. 18 січня 1845 року серце Грейга перестало битись. Без батька залишилось 6 дітей, 3 доньки і 3 синів. Юлія Михайлівна померла у 1882 році в похилому віці. Але ця історія і досі залишається однією з легенд нашого міста.